Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі. Тема, працюємо в прямому ефірі і нині говоримо про те, наскільки безпечними для довкілля є енергозберігаючі лампи. Що необхідно пам'ятати кожному споживачеві і як правильно мають утилізовуватися ці енергозберігаючі предмети. Власне, для передмови ми обрали сюжет, який пропонуємо телеглядачам переглянути, а далі говоритимемо у студії із фахівцями. Першу знахідку виявили у неділю у мікрорайоні Дальні Гречани. Тоді зі смітника забрали понад 1000 небезпечних люмінесцентних ламп. Було виявлено порядка 1350 ламп. Деякі з них побиті, інші в цілому. Було проведено заміри по виявленню небезпечних парів в ртуті, по їхній концентрації. Концентрація виявилася в нормі. І от не минуло навіть тижня, як в обласному центрі виявили черговий скид небезпечних ламп уже у мікрорайоні Ракове. 15 березня поступило звернення від громадянина в місті Хмельницького, те, що в мікрорайоні Ракове було знайдено близько 200 люмінесцентних ламп. По даними обстеження виявлено, що концентрація парів ртуті в повітрі становить 70 грам нанограм на метр кубічний, що є допустимою нормою. Організації, котрі користуються люмінесцентними лампами, законодавчо зобов'язані здавати їх до ліцензованих підприємств. В обласному центрі є 4 таких філіали. Лампа люмінесцентна має ртуть, і вона небезпечна тим, що це перший клас небезпеки, і коли розбивається, ну, для прикладу, якщо розбити таку одну лампу в класі, то перевищення в 4 рази йде забруднення атмосферного повітря тутними парами. І тому їх, звичайно, не можна викидати на смітник, але, на жаль, у нас законодавством це не врегульовано на законодавчому рівні, і тому кожен орган місцевого самоврядування пробує своїм якимось в себе на місцях це вирішувати. Тим паче, що міська рада передбачила цьогоріч чималу суму на утилізацію таких небезпечних відходів. Передбачено 50 тисяч гривень на утилізацію тих ламп, які відпрацювали свій ресурс, лампи, які, будемо казати, яких не можна просто так викидати на смітник. А для того ці кошти будуть через управління екології благоустрою передбачено, вони головний розпорядник коштів. І коли ми будемо виконувати цю програму по заміні ламп зовнішнього освітлення, то ми обов'язково будуть складені акти і ці лампи будуть відправлені на утилізацію в спеціалізовані підприємства, які цим займаються в нашій країні. Тобто все буде під контролем міської влади і наших комунальних підприємств. Єдине, що можу сказати, що прикро, що не всі в місті розуміють, особливо ті, хто, будемо казати, займається реалізацією ламп чи інші установи. Якщо ж ви маєте відпрацьовані люмінесцентні лампи у своїх помешканнях, то їх можна буде здати на утилізацію лише у визначений час, найближче у травні, коли запрацюють мобільні пункти приймання. Укладаємо угоду з ліцензованим підприємством, і такі мобільні пункти будуть працювати. Плануємо їх роботу в травні місяці, 10 днів роботи. Це в кожному мікрорайоні буде 8 годин стояти машина з відповідною, ну, працівником цієї ліцензованої організації, і населення може безкоштовно здати такі лампи. Це стосується лише небезпечних для навколишнього середовища ламп. Звичайні лампи приймати не будуть. Отже, нагадаю телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. І нині говоримо із гостями студії про те, що можемо ми зробити сьогодні, наскільки небезпечними, власне, є розбита ота люмінесцентна лампа, які шкідливі, а які не дуже. Отже, знайомтеся. Сьогодні у нас у студії Ольга Єфремова, доцент кафедри екології Хмельницького національного університету, та Інна Васильівна Куцька, заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Хмельницького. Доброго здоров'я вам. І, власне, Інна Васильівна, перше запитання все-таки до вас. Якщо говорити про законодавство, чи вирішене питання утилізації ртутовмісних ламп, наскільки воно законодавчо врегульоване на сьогодні? Доброго дня чи вечора вже.
В нашому законодавстві можна сказати, що воно визначено, але звичайно не врегульовано. Чому? Тому що на законодавчому рівні ми повинні, як утворювачі ламп, ми зараз говоримо про населення, повинні ці лампи і платити за утилізацію. Тобто, ну, до прикладу, кожен споживач, кожен той, хто купує лампу, він же ж має сплатити екологічний податок? Тобто, якщо він використовує і в нього получається якийсь відход, значить він має сплатити за цей відход. І якщо це з підприємствами, установами всіх форм власності законодавчо врегульовано чітко, що вони повинні здати такі небезпечні відходи на утилізацію ліцензованому підприємству, то з населенням значно гірше. Ми бачимо, наскільки їх потужно зараз використовують в побуті. Ну, і, власне, звичайно, є реклама, так? Ми говоримо про необхідність економити, так? Так, і законодавством є закон України про відходи, і визначено, що ми повинні такі лампи викидати в встановлених місцях. Наприклад, є постанова Мінрегіонбуду, наказ, що мають на контейнерних площадках стояти контейнери відповідного червоного кольору з відповідною загрузкою, це такий рукав, щоб вона не розбилась, і в тарифи нам закладати вартість утилізації цієї лампи. Ну, тут в деякій мірі ми вважаємо, що це абсурдно. По-перше, те, що люди наші не готові лише лампи викидати, якщо будуть на контейнерах стояти такі, на майданчиках контейнери, туди будуть попадати і пляшки, і все, що завгодно. І, звичайно, вони будуть роздавати, розбиватися, ще більша шкода буде. Ну, а інше те, що механізму, як закладати в тарифи, немає. Тобто, законом передбачили, а механізму реалізації цього проєкту немає. В інших, ну, в зарубіжних країнах, кругом, це врегульовано таким чином, що виробник, імпортер лампи, вже закладається утилізація вартість цієї лампи. Контролює держава, створюється таке підприємство, яке зобов'язане виділяти кошти, і в кожному місті, в кожному селищі стоять безкоштовні пункти прийому, де кожна людина може прийти і здати таку лампу. А є ще такі, що навіть доплачують, якщо вже розвинута держава, де людям якийсь маленький процент стимулюють, так би мовити, маленький процент, і зменшується плата, наприклад, за електроенергію. Ольга Олексіївна, а якщо говорити загалом про безпечність оцих ламп, скільки небезпечних речовин міститься у тій енергозберігаючій люмінесцентній лампі? Ну, в першу чергу, основна речовина, яка міститься небезпечна в таких лампах, це ртуть. Ртуть в основному в загальних стандартизованих лампах це 4 мг міститься. Можуть вони бути залежно від розмірів і наповнення від 1 до 150 мг. Але, вже зазначала Інна Васильівна, це речовина надзвичайно небезпечна, і лампа, як відход, відпрацьована вже, належить до першого класу небезпеки, яка потребує спеціальних умов утилізації, спеціальних умов вивезення, збирання, зберігання і потім вже переробки і утилізації цих ламп. Якщо говорити про шкоду, власне, лампа, яка перегоріла і десь там лежить на, в шафці, десь на верхній поличці, аби діти не дістали, вона, по суті, не містить небезпеки, так? Але якщо говорити про розбиту люмінесцентну лампу, наскільки вона серйозну шкоду може завдати довкіллю? Довкіллю завдасть шкоди, звісно, одна лампа не може завдати якоїсь глобальної зміни або шкоди. Якщо ми говоримо про відпрацьовані лампи, які зберігаються вдома, і якщо вона розбивається, то це, ну, призводить до забруднення всього приміщення, в якій відбувається ця дія. І забруднення саме парами ртуті в приміщенні, говориться про локальне забруднення в саме приміщення. При цьому пари ртуті, які містяться і вивільнюються в середовище, вони знаходяться у повітрі досить тривалий час, у зваженому стані. Людина вдихає їх, і це все на рівні 1,5-2 метра, якраз рівень зросту людини. І перевищення гранично допустимих концентрацій в рази відбувається. Якщо забруднення ГДК, гранично допустима концентрація, яка дозволена, це 3 мікрограми на метр кубічний. Тобто норма безпечна – це 3 мікрограми? Так, да, мікрограми. А якщо лампа розіб'ється в приміщення, наприклад, 20 кубічних метрів об'ємом, то місто дії буде близько 0,2 міліграм. Це вже він, а 0,2 міліграма – це гостра токсична дія, яка може призвести до гострого отруєння. Власне, якщо говорити про небезпеку для людини, то скільки загалом ртуть часу виводиться з організму і яку шкоду може завдати? Ну, шкода, безперечно, дуже
велика, оскільки ртуть токсична речовина, вона накопичується в організмі. Небезпечна вона є не тільки тим, що вона призводить до отруєння гострого, вона ще призводить до мутагенну дію має, вона може викликати мутацію поколінь, якщо накопичується в організмі. Вона призводить до впливу на зародки, на статеві залози, накопичується у нирках, і найбільша небезпека накопичується у мозку і призводить не лише до змін фізичного стану, а до психічних розладів може призводити. Треба наголосити, що, звичайно, ми налякаємо людей, що вдома будуть всі викидати, щоб вдома не зберігати. Поки вона в нерозбитому стані, її, ну, тобто вона нічим не шкодить. Так. А разом тільки з тим, якщо, не дай Боже, трапилася така ситуація вдома, ну, не догледіли, десь дитина зачепила, ну, всякі ситуації можуть відбуватися. Насамперед, це має бути провітряне приміщення, чи воно має бути якимось чином дезінфіковане? Як це має відбуватися? Насамперед, треба вивести звідти дітей, літніх людей, і самому вийти, і зачинити двері, оскільки пари ртуті, вони зберігаються, і вони досить легко переносяться потоками повітря. І якщо ми говоримо про провітрювання, то щоб не було протягів. Тобто ми відкриваємо вікно, але закриваємо двері, щоб не було протягів, і вона концентрація її зменшувалася. Ну і я так думаю, що надзвичайні ситуації повинні реагувати і проводити демеркуризацію, тобто по очищення приміщення від ртуті, від парів ртуті. Це можна зробити в власне, самотужки, чи необхідно звертатися до фахівців? Ні, ну якщо лампочка, це звичайно самотужки, в першу чергу, ми говоримо провітрювати, да, але набагато більше ртуті міститься в градусниках, які також досить багато, ми коли проводили перші прийоми таких відходів 2 роки назад, досить багато люди приносять, і вони їх не викидають. Тобто можна сказати, що наші люди свідомо не розуміють, що цього робити не можна. Але ми, от, до речі, от місто в нас, полігон знаходиться в місті, і зараз те, що ми говоримо про квартиру, це одне. Що вони зобов'язані їх здавати ліцензованим підприємствам і платити за цю здачу. У нас їх є в місті 4-5 підприємств, верніше філії, які приймають такі небезпечні відходи, і можна побачити, де вони працюють. Це на сайті Міністерства екології є перелік цих підприємств, які отримали ліцензію. Можна звернутися в департамент екології обласної державної адміністрації, можна звернутися в наше управління. У нас також є перелік, є телефони, і можна визначити для себе, де дешевше, де краще можна здати їх. Власне, готуючи до цього ефіру, ми намагалися знайти, хто ж відповідальний в області за саме збір і утилізацію люмінесцентних ламп. Виявилося непростою задачею. Одна структура, ні, в нас лише пестициди, інша, ні, ми там займаємося і іншими питаннями, а от досить проблемно. Скажіть, будь ласка, загалом, якщо говорити про обов'язки, чи зобов'язані підприємці, які продають енергозберігаючі лампи, приймати їх у населення для подальшої утилізації? Чи це вже не їхні проблеми? От вони продали лампочку, ну і все, на цьому закінчилось. Якщо розсудливо, то зобов'язані, але я ж кажу, що на законодавчому рівні їх в нас не зобов'язали, і тому вони спокійно собі продають. Причому лампочки всі йдуть за кордону, більшість, і там вже закладена утилізація. Але вони продають, і ми їх не можемо заставити. Ми можемо попросити, що ми і пробували зробити в деяких магазинах розмістити, так як розміщується скринька для батарейок, пробували з ними домовитись, розмістити такі контейнери. Ми їх навіть закупили за природоохоронні кошти з міського бюджету. Але вони нам відмовили по тій причині, що вони не мають ліцензії на поводження з відходами, з небезпечними відходами. І тому ми вже третій рік будемо знову проводити такий збір на мобільних пунктах. Власне, коли відбуватиметься цей збір, як довго треба чекати, аби в законний спосіб, в безпечний спосіб ті свої лампи, відпрацьовані батарейки здати і не зашкодити довкіллю?
Ми плануємо розпочати роботу цих мобільних пунктів в травні. Хотіли в три етапи, але якщо нам будуть отак підкидати, як це ми бачили, і ми їх вимушені будемо з міського бюджету використовувати кошти на їх утилізацію, то тих коштів, які ми передбачили з природоохоронного фонду на роботу мобільних пунктів, просто не вистачить. Але один раз в травні ми проведемо, далі будемо бачити, скільки назбираємо і скільки це коштів затратимо на їх утилізацію. А де саме можуть здати стаціонарно, принести в управління екології люди? Чи можуть ще кудись доставити там, в Міністерство надзвичайних ситуацій? Наразі тільки ті підприємства, перелік яких є, що вони можуть поводити, мають право поводитись такими небезпечними відходами. Ці пункти діють, це в нас є в підприємстві склади на вулиці Купріна, в Гречанах, приймають люмінесцентні лампи на заводі «Нева». Це можна здати, якщо люди вже не дуже хочуть чекати цих мобільних пунктів, то туди піти, але заплатити. Але за це необхідно буде заплатити. Так. Наскільки великою є плата для того, аби безпечно повестися з небезпечним відходом? Якщо ми говоримо про суб'єкти господарювання, то для них залежно від того, яку кількість вони ламп здають, от скільки ми телефонували в ці ліцензовані організації, є від 4 гривень і до 6. Тобто, чим більшу кількість ламп здається, тим менша плата. Якщо це говорити знову ж таки для людей, то люди, звичайно, не понесуть одну чи дві лампочки. А я думаю, що вони можуть поставити десь її, положити на антресольку, зачекати, поки будуть такі пункти. Пункти будуть в кожному мікрорайоні, як вже говорилось. І ми за місяць будемо повідомляти і на телебаченні, і по радіо, і в засобах масових інформації всіх, і на сайті Хмельницької міської ради можна простежити, де вони будуть стояти ці машини. Як показала практика, люди приносять, і це треба робити, тому що все це попадає, звичайно, на наш міський полігон, і вже там пари ртуті йдуть в повітря, які вже забруднюють все місто. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи потрібно ще в нас, працювати над тим, аби сформувати оті побутові звички у людей, щоб вони все-таки правильно утилізовували сміття. Ми тут говоримо, власне, не лише про люмінесцентні лампи, так само батарейки, власне, про той необхідність первинного сортування. Первинне сортування – це взагалі культура поводження населення з відходами. У нас знаходиться на надзвичайно низькому рівні, я би так сказала. І в першу чергу, на мою думку, це пов'язано саме з тим, що законодавчо, державно не врегульовані ці питання. Люди просто, вони б хотіли здавати окремо, вони б хотіли роздільний збір сміття проводити, але немає умов, в яких це проводити, і немає куди здавати такі відходи. Але при цьому все одно слід пам'ятати про небезпечність таких відходів, про небезпечність не тільки для людини, зокрема, для себе особисто, якщо ми будемо зберігати в власному будинку або розіб'ємо якісь чи лампу, чи той самий градусник, але й говоримо про небезпеку для середовища, коли накопичуються ці ртутні речовини в навколишньому середовищі, вони все одно по ланцюгах живлення потім потрапляють до нас таки з їжею, з повітрям, з водою, і ми споживаємо, накопичуємо в собі. І ртуть ще є небезпечною саме тим, що вона в незначних, мізерних концентраціях накопичується в організмі, і лише з протягом через певний період часу, навіть це можуть бути роки, десятиріччя призвести до якоїсь вже отруйної дії. А підвищувати проінформованість і культуру поводження з відходами обов'язково треба. Я думаю, це необхідно починати ще, так як ми говоримо про взагалі ставлення шанобливе до навколишнього середовища, з сім'ї, в першу чергу, з родини, з садочків, зі шкіл, з університетів, і на рівні установ і організацій, де є такі. Власне, в місті зараз розпочнеться незабаром в обласному центрі заміна оцих люмінесцентних ламп, взагалі освітлення в молодшій школі. Що планується зробити, ми зараз почуємо в коментарі, а далі продовжимо розмову. Прошу, будь ласка, режисера показати нам його.
це закладено 2 200 тисяч гривень на заміну освітлення на LED-лампи в перших четвертих класах всіх загальноосвітніх школах міста Хмельницького. Ну, у нас є певна процедура, тобто ми їх обов'язково здаємо і утилізуємо. У нас є екологічний фонд, з цього фонду ми виділяємо кошти. На сьогоднішній день це 5 гривень 30 копійок за одну лампу за утилізацію. Ми віддаємо їх на підприємства, які цим займаються, і обов'язково з них вимагаємо документи, які підтверджують те, що вони дійсно утилізували ці лампи, а не просто десь викинули, як в нас є, буває випадки, в Хмельницькому викидають на вулицю. Тобто ми здаємо безпосередньо підприємства, які мають ліцензію, і вимагаємо від них документи, що вони ці лампи утилізовують. Власне, діти вже, мабуть, будуть вчити батьків, що необхідно робити. Якщо говорити про LED-лампи загалом, які джерела освітлення можуть стати альтернативою для оцих от люмінесцентних ламп? Власне, прогрес не стоїть на місці. Що може бути альтернативою? Прогрес не стоїть, і зараз досить широко вже впроваджується, і досить широко вже і продаються світлодіодні ці LED-лампочки. Лампи, які є більш екологічними, більш економічними, ніж люмінесцентні, і основна їх відмінність щодо екологічності – вони не містять шкідливих речовин. У них зовсім інший принцип дії. Я думаю, що це... А по вартості вони приблизно на однаковому рівні. Інна Васильівна, скажіть, будь ласка, якщо говорити про місто, про оті, ну, скажімо так, несанкціоновані викиди великої кількості люмінесцентних ламп, чи вистачить отого екологічного податку? Чи можемо ми говорити, чи знову доведеться зараз, чи все-таки можна стягнути ті кошти з людини, чи з підприємства, яке, власне, спричинило цю проблему? Слушне запитання, але і хочеться про це сказати, що нам треба, щоб допомагала міліція наша, тому що ті, хто виконали ці лампи, вони зобов'язані сплатити самі за те, що вони зробили. І є підозра, що, можливо, це і одне з тих підприємств, які збирали ці лампи, вони отримують за це кошти з установ організації підприємств, і наразі для того, щоб їх не відправляти на утилізацію, так простіше, і не треба затрачати кошти, могли це викинути. І тому ми, до речі, це не перший випадок в цьому році, в листопаді ми 1700 ламп на вулиці Прибужській таким чином також зібрали. Тоді ми викликали міліцію, брали в нас пояснення, але, на жаль, відповіді нам так і не дали, що вони не встановили. У нас діє при управлінні екології, в міській раді діє комісія по виявленню безхазяйних відходів. І якщо ці відходи містять небезпечні відходи, так як в цьому випадку, комісією приймається рішення про те, що утилізувати їх за кошти міського бюджету, природоохоронного фонду. І таким чином ми вже використовуємо ці кошти. І ми передбачали, звичайно, 50 тисяч передбачили, але скільки будуть коштувати ця робота мобільних пунктів і скільки люди принесуть, скільки треба буде заплатити, ми цього не можемо знати. Тому ці, які вже виявили, ми проплатимо утилізацію їх. Надалі проведемо ці мобільні пункти, подивимося, скільки люди принесуть цих ламп і наскільки нам вистачить цих коштів. Якщо залишиться, ми обов'язково проведемо осінню ще раз такі мобільні пункти. Власне, який штраф має заплатити людина, фізична особа, за те, що вона не санкціоновано викинула такий небезпечний предмет в загальний смітник, скажімо так, до прикладу? До прикладу, це 82 стаття адмінкодексу, і вона від 850 до 1700 гривень штрафу, це підприємство і установи. Якщо фізична особа, то штраф у нас йде до 850 гривень. Але це ж треба виявити, не так, ми їх просто не можемо довести, хто це зробив. Тобто поки що в нас є порушені кримінальні справи, я так розумію, але не закриті? Ми не знаємо, чи порушена кримінальна справа, нам не сказали про це, але пояснення міліція відбирала, і ми запрошували тоді, до речі, тут, де в цьому році, в Гречанах, то це якраз і поліція наша повідомила про те, що вони виявили, це була неділя, і ми тоді збирали всі комісії і аварійно-рятувальний загін, який взяв ці лампи на тимчасове збереження, так як наші МЧС і аварійно-рятувальний загін мають таку ліцензію на поводження з ртуттю. Поки ми укладемо угоду і визначимо те підприємство, якому ми будемо передавати на утилізацію, тому що, як говорилось уже в сюжеті, ми не можемо просто передати і навіть вибрати найдешевшу, ми не хочемо, а хочемо
ті, які дійсно нам дадуть підтвердження, що вони теж не відвезуть і не викинуть смітник. Раніше на утилізацію в Сумську область відвозили, це Шостка місто і Горлівка приймала. А зараз багато підприємств, ну багато не багато, але декілька є. І в Черкасах, і в Києві, і у Львові запрацювала програма, де закуплені такі установки, вони переїзні, пересувні, де виділяється окремо скло і окремо люмінофор перетуті цієї. І вже надалі. Ну, вже як вторинна сировина використовується. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, про ЖЕКи, чи мають вони організовувати збір цих ламп і далі передачу для того, аби вже їх безпечно утилізувати? Ми таке питання розглядали, і перше ще 2 роки назад ми спробували, думали, що можливо поставимо в ЖЕКах наші контейнери, і принаймні 2-3 дні в місяць вони зможуть визначити людину, яка буде приймати ці лампочки від населення, щоб населенню комфортніше було їх здавати. Але знову ж впираємося в наше законодавство, що не мають права робити ЖЕКи, тому що вони не мають ліцензії на поводження з небезпечними відходами. Такої ж ліцензії немає і в нашого комунального підприємства спецкомунального Комунтранс, яке б могло б там поставити в себе на території чи ще інде. Тому поки що, от як мобільні пункти, це по такому принципу працює місто Черкаси і Львів. Зараз на сьогодні те, що нам відомо. По Україні, от ви говорили, що в області не працюють більше ніде такі пункти, тому що всі чекають, що це буде на законодавчому рівні врегульовано і буде зобов'язано виробника і імпортера таких небезпечних відходів. Ну, виділяти кошти на їх утилізацію. Вже з допомогою міської влади, яка тільки буде місця визначати для мобільних пунктів. Ну, власне, у Львові теж запрацювала така програма міська, там теж начебто є на рівні проєктів. А чи можливо в нас, в нашій області, чи хоча б в обласному центрі організувати, або ж зачепивши якісь міжнародні гранти, організувати таку програму, розробити її, щоб люди могли, ну, принаймні, привчити людей, що енергозберігаючі лампочки, батарейки необхідно обов'язково утилізовувати от саме в такий спосіб. Ну, в нашій області зараз приймається обласна, розроблена і буде прийнята на сесії обласна програма охорони навколишнього природного середовища. Я думаю, що вони там передбачили якийсь захід. А в нашій програмі програма охорони довкілля міста Хмельницького, яка затверджена нещодавно на сесії, також містить такий захід, як забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення, зберігання небезпечних відходів, в тому числі батарейки, лампи і ртутні термометри. І тому такі кошти будуть виділяти щороку, і таким чином, принаймні, ми зможемо трішки зменшити навантаження на наше навколишнє середовище, на наше атмосферне повітря оцих небезпечних відходів. По батарейках можу сказати, що в нас досить багато скриньок в місті розміщено. Є мережа магазинів ВОПАК, яка погодилась з нами співпрацювати, автозаправні станції – в школах, в 23 школах, 22 розміщені контейнери, де можуть люди здати своїм сусідам, діткам, вони залюбки віднесуть. І ми їх збираємо двічі на рік і також передаємо організацію. Перший рік ми взагалі безкоштовно передали, ми працювали з екологічною лігою, яка й започаткувала по Україні такий захід, як батарейка, мотилізація. Ну, наразі вони не відкликаються, не знаємо чому, тому ми вимушені вже платно передавати знову ж ті ж самі організації, які передаємо лампи, ті передаємо батарейки. Пані Ольго, власне, за ці от скриньки можна побачити нині в різноманітних установах коробки для відпрацьованих батарейок? Наскільки такий підхід до утилізації є правильний з точки зору наукового, з точки зору батарейок, екологу. Я думаю, що це нормально, коли є пункти збору і потім їх організовано збирають. Якщо ми говоримо про люмінесцентні лампи, то такий підхід не буде вірним, оскільки вони є небезпечними тоді саме, коли вони втрачають свою герметичність. А коли просто в коробки будуть складатися одна до одної, це недовго, щоб вони трісли, розбилися, і тоді в приміщенні відбудеться забруднення. Тому контейнери повинні бути, я думаю, спеціально призначені для збору відходів першого класу небезпеки, до яких і належать лампи. Власне, одна з вимог Євросоюзу – це аби оті заходи були, які відбуваються в нашій країні, відповідали їхньому законодавству. Як далеко нам ще до них? У нас проєкти є цих законів.
І закони взагалі стосуються не лише лампочок чи батарейок, а всього електронного і електричного обладнання. І ми дуже сподіваємося, що скоро ці закони будуть прийняті. Тобто проекти розроблені, вони висвітлені на сайті, з ними можна ознайомитись. Ну, от поки що тільки не прийняті. Якщо вони будуть прийняті, запрацює, будуть внесені зміни в закон України про відходи. І я думаю, що буде таке підприємство, яке буде акумулювати, чи це буде державне підприємство, чи приватне, яке буде акумулювати всі кошти, які повинні закладатись на утилізацію таких небезпечних відходів, і спрямовувати на місця, де вже орган місцевого самоврядування буде визначати місця для прийому, і безкоштовно населення будуть такі лампи прийматись. А підприємство організації, воно давним-давно все врегульовано, просто треба бути свідомим і здавати на утилізацію вироби, відходи, мусиш їх здати. За них заплатити. А чи можна, наскільки складно проконтролювати от таке підприємство, таку організацію? Чи справді вона здала? І... Не складно. У нас є державна екологічна інспекція обласна, і яка виключно повноваження – це контроль за додержанням вимог природоохоронного законодавства, в тому числі і поводження з такими небезпечними відходами. Якщо приходить на підприємство, ну, в них були призупинені перевірки, якщо вони зараз мають право вже перевіряти і надалі будуть мати. Не всіх можуть перевірити. Так, ну, по відходах вони приходять на організацію чи установу, вони бачать приход, скільки вони закупили тих ламп і скільки було пригоріло. Здано. Так, треба просто проконтролювати цей процес. А зберігатись вони також повинні бути в визначених місцях. І раніше всі підприємства, установи, відповідальні особи нам показували, в якому стані вони зберігаються, є певні вимоги. І тому тоді, от пару років назад, ще таких проблем не було, і ми ні разу не спостерігали, щоб нам викидали такими партіями на територію. Скажіть, будь ласка, власне, про повертаючись до питання утилізації, чи можливо, скажімо, показово або ради експерименту встановити хоча б один той контейнер десь в центрі міста, щоб люди могли здавати їх? Чи для цього це треба, щоб була внесені зміни були внесені в міську програму, в обласну програму? Показово це тільки мобільні пункти, бо буде стояти людина відповідальна, яка візьме лампочку і положить акуратно в той контейнер, що вона не розіб'ється. Тобто, ну, немає гарантії, що якщо поставити той контейнер десь в центрі міста чи на будь-якому контейнерному майданчику, що туди не потрапить будь-що і не буде розбита ця лампочка. Що можемо зробити на рівні побутовому, аби максимально убезпечити себе і своїх рідних під час утин, власне, користування такими джерелами освітлення? В першу чергу не викидати, тому що забруднюється загалом атмосферне повітря міста, як ми вже говорили, що полігон в межах міста, якщо ми говоримо про місто. І про область також, я думаю, що це питання буде стояти на часі у всіх керівних органів. Будемо сподіватися, що на найближчій сесії. Наскільки мені відомо, програма в нас закінчила дію в 2015 році, обласна. Так. 2015-му поки що її немає на рівні області. Напевне, тому вона буде затверджена, вона вже розроблена. Ну, на жаль, я ж говорила про те, що по всіх на всіх обласних рівнях і взагалі в Україні дуже мало ще вирішується це питання. Тобто на місцях пробують щось робити, і всі чекають цього законодавства, яке буде вже відповідне. Тобто у нас відбувається по суті дисонанс. З одного боку, ми говоримо про необхідність енергозбереження, про необхідність активно купувати, замінювати лампи розжарювання на економки. З іншого боку, ми не маємо куди їх дівати. Не маємо куди їх дівати. І немає відповідних чітких підприємств, які чітко цим би займалися. От ми укладаємо угоду, і знову ж таки, ми просто віримо, вони нам дають акти виконаних робіт, і підтвердження те, що в них така установка є. Але ми її принаймні не бачимо, ми просто віримо вже на словах, що вони дійсно її... Пані Ольго, скажіть, будь ласка, на рівні науковців, на рівні молоді, що можемо зробити, аби все-таки виховати ту культуру поводження? Доносити до загалу, доносити до розуміння молоді, студентів, в першу чергу, яких ми навчаємо, про небезпечність, про необхідність, про відповідальність кожного за себе, за своє оточення і за цілком стан навколишнього середовища.
в першу чергу підвищувати екологічну свідомість. Я так думаю, це єдиний шлях, який можемо ми запровадити. От, ну, для нього не потрібно додаткових коштів чи якихось законодавчого підтвердження цьому. Ну, до прикладу, от ідея, я не знаю, якщо ми розмістимо якісь інформаційні плакати поруч з смітниками, не викидай, що, тому що це коштує стільки-то штраф. Чи буде це дієвим? Воно в комплексі буде дієво. В комплексі, якщо проводити таку інформаційну роботу, і не один рік, а треба постійно. Тоді в комплексі. Як ви вважаєте, скільки дієво? Часу потрібно, аби перевиховувати наших мешканців? Ну, якщо спостерігати, як ми прибираємо і закликаємо всі оці місячні благоустрої, у нас День довкілля і залучення, вся область, все місто. І кожен рік ми про це говоримо, і бачимо, як знову ж після прогулок залишаємо наші прибережні смуги і все, то, напевно, ще для наших людей трохи часу багато треба. Але надія на маленьких, які будуть вчитись цьому, і вже зовсім друге покоління з іншою свідомістю буде. Якщо максимально задіє система штрафів, це теж дієво. Ну, це... ну, у нас є, ви зазначили, так? Там для фізичних осіб штраф від 340, так? Гривень. Так, ну як знайти, хто це робить? Це можуть зробити вночі. Контролю над тими підприємствами, наприклад, які теж забруднюють атмосферне повітря чи викидають з перевищенням гранично допустими концентрацій, також в нічний час немає. Тобто має запрацювати міліція, можливо, має бути створена якась екологічна поліція в органах місцевого самоврядування, або мають стояти камери, щоб наших людей. Тобто дійсно має заробити система штрафів, щоб люди боялися. Не тільки боялися, і свідомо з однієї сторони це має працювати інформаційна система. А з другої сторони, для наших людей треба, щоб працювала і система штрафів. Контроль для себе хочу зрозуміти. Невже є повноваження в нашої нової поліції? Мають законодавство? Немає бажання викривати такі злочини? По суті, те, що ми маємо листопад і тепер березень місяць, маємо досить серйозно. Це є серйозний злочин. Ну, напевне, немає достатніх доказів. Мабуть, якби, можливо, в деяких місцях треба більше встановлювати якісь системи, де спостерігання, де можна бачити, хто це робить. На перехрестях вулиць вже чітко видно порушення. А в таких місцях, де викидають, чи за межами міста, чи в якихось лісосмугах, не кругом можна це побачити. Вони ж вибирають, якщо вони йдуть на злочин, вони свідомо розуміють, хто їх не побачить. Якби люди, треба, щоб люди допомагали. Ми не раз говоримо про те, що коли приходять скарги, і люди скаржаться, що от там смітник виявили. Ми просимо, ви там проходите кожен день. Якщо ви бачите яку машину, яка викидає номера машини, чи не можете сфотографувати, запишіть, запам'ятайте. Даємо телефон, щоб нам передзвонювали, зателефонували. Тому що, наприклад, людей недостатньо, і охопити все місто дуже важко. В області також область інспекція працює на всю область. На жаль, органи санепідемстанції зараз, вони в Раніше вони мали функцію нагляду, функцію контролю. За підприємствами, установами, організаціями. Так, зараз наразі вони також кажуть, що в них реформа і вони цього не можуть робити. Тобто, по суті, ми маємо для того, аби це все запрацювало, насамперед, з одного боку, законодавство удосконалити, так? Підвищувати свідомість громадян. Тобто запровадити принципу, що забруднювач платить. Так, так. Але тоді маємо платити всі. Тоді маємо платити всі. Але... А чи готове суспільство? Не готове, мабуть. Я думаю, що на перших етапах взагалі, якщо в державі буде налагоджена система утилізації, тобто будуть працювати підприємства, які безпосередньо можуть утилізувати певний обсяг цих ламп, то на рівні споживача, на рівні населення держава, по перших порах, поки треба привчити населення до цього, може збирати і безкоштовно ці лампи і їх утилізувати. А підприємства, які використовують їх, вони вже от, на рівні податків, в них вже закладено, вони за це будуть сплачувати. Не нашкодь, не будеш нести відповідальності, хоча б такий підхід можна задіяти. Якби запрацював реєстр підприємств, які власне працюють в сфері поводження з тими відходами, чи стало би це допомогою для того, аби менше було випадків, коли
подібні небезпечні відходи потрапляють в загальний смітник. Реєстр такий є, його можна побачити на сайті, як я говорила, на сайті міністерства розміщено весь перелік підприємств, які мають ліцензію на поводження з небезпечними відходами. Але знову ж таки, ми не знаємо, наскільки їх треба проконтролювати. Коли ми бачили, що є і оператор з утилізації, і ті дилери, і перевізники, до кого можна звернутися? Тобто весь спектр, весь комплекс, весь ланцюг. Ну, це в першу чергу на законодавчому рівні має бути вирішено, що приймати будь-який закон має бути так звана інвентаризація чи реєстр, як ви говорите. Тобто ми повинні чітко знати всіх виробників, всіх імпортерів і всіх, хто продає цю продукцію, для того, щоб можна було здійснювати чіткий контроль. На сьогодні що можемо зробити в місті? Чи лише виділяти чергові кошти для того, мати резерв, для того, щоб не доведе Господь дочекатися чергового разу? Ми знову ж таки говоримо про те, що екологічні заходи, вони майже завжди не економічно вигідні, але є екологічний ефект, і його треба робити. І те, що ми можемо робити, принаймні в нашому місті, ми це робимо з допомогою цих мобільних пунктів прийому. В минулому році працювали дні сталої енергії, і нам допомагали волонтери. Діти безкоштовно 3 дні на 9 таких точок були, стояли контейнери, те, що ви запитували, чи можна принаймні поставити для наглядової такої акції. От вони стояли і приймали від людей. Повні контейнери ми вже ввечері забирали і наразі передали їх на утилізацію. Тобто, що можна зробити в такій ситуації, з таким законодавством, ми пробуємо це зробити. Ну і бажано було б, щоб, мабуть, і в кожному місті, і в кожному селищі, якщо вже є такі пункти, якщо з батарейками важче, їх в нашій Україні їх не займаються ніхто утилізацією. Єдине підприємство «Аргентум» у Львові, яке брало ці відходи, але також не отримало ліцензії, і ми їм не можемо передати. Тобто на сьогодні загалом проблема, тому що треба віддавати на утилізацію за кордон? Так, батарейки так, лампи є в Україні, але теж, як мені говорили, що цей люмінофор, який відбирається, надалі його також треба вести за кордон для того, щоб з фільтрів забрати саму цю рідку ртуть. Тобто треба, щоб запрацювала система, спочатку зробити пункти реалізації, пункти відбору цих небезпечних відходів, а надалі вже з людьми працювати. А в нас виходить те, що виходить. Ми стараємося хоч трішечки якось зменшити навантаження на людський організм, на повітря, на відходи, не маючи при цьому на державному рівні таких чітких пунктів, куди можна це все здавати. Ситуація досить проблемна. Знаєте, після сьогоднішнього ефіру у мене, до прикладу, більше запитань, ніж відповідей залишилося. Хочеться сподіватися, що все-таки прагнення України в Європу дасть поштовх для того, аби наші законотворці, принаймні на рівні законотворчому, на рівні підзаконних актів, все-таки знайшли механізми для того, щоб наші люди могли без порушень законодавства дбати про своє здоров'я, про свою землю, про довкілля, і могли з гордістю казати, що ми є зеленим серцем тієї Європи, і Хмельниччина – зеленим серцем України. Дякую вам, дякую усім, хто був із нами. Це була тема «Думайте, аналізуйте, робіть висновки». Побачимось!